ювілей без святкового пирога і за ґратами. 13 липня свій 40-й день народження український кінорежисер, сценарист і письменник Олег Сенцов зустрів на чужій землі та в тюрмі. Більше 2 років тому Сенцова заарештували в Криму російські окупанти та засудили до 20 років позбавлення волі за звинуваченнями у терористичній діяльності. Наразі він перебуває в Якутії. Аби підтримати земляка, українці влаштували акцію «Напиши листа із привітаннями Олегу». Організатори в Києві та Дніпрі пропонували перехожим написати привітання з днем народження. Щось намалювати, поділитися історією про себе або просто висловити щось приємне від щирого серця. Головні умови послання – без політики та російською мовою, аби листи пройшли цензуру. За вечір у Дніпрі зібрали більше 500 послань до Олега Сенцова. Йому потрібна наша підтримка, як будь-якому людину, який знаходиться в тюрмі. Для меня он на самом деле просто пример мужества, пример достойного мужского поведения, человеческого поведения. Я считаю, что на таких людях, как он, собственно, строится вообще будущее нашей Украины. Как мы можем поддержать? Написать ему письмо. Написать ему письмо в тюрьму. Для него важно увидеть это. Второе. Не забывать говорить об этом здесь, говорить в средствах массовой информации, напоминать об этом, что это имеет ценность. Ну и, конечно, бороться за то, чтобы он быстрее приехал. Я, знаете, я что-то уверен, что он очень быстро приедет. В будущем я стану режиссером, и когда мой Оскар наконец-то окажется у меня в руках, я обязательно вспомню о вас в своей торжественной речи. Днюшка, надеюсь увидеть вас на вечеринке в честь своего Оскара. Мила, 20 лет. Я Олегу хочу пожелать, чтобы в трудные минуты его жизни всегда его мужество было при нем и честь. А пожелал я ему в его день побед, терпения, смелости, удачи, мужества и чести.